1 квітня в Києві відбувся перший випуск військових капеланів, які закінчили курси підвищення кваліфікації з питань військового капеланства Збройних сил України. Подія відбулась у соборі Святої Софії Премудрості Божої. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав разом із предстоятелем Православної церкви України Блаженнішим Епіфанієм звершили обряд благословення військового прапора служби військового капеланства Збройних сил України. До слова, 20 лютого стартувала підготовка перших 30 військових капеланів від 5 релігійних організацій. Серед них – 4 капелани Української греко-католицької церкви. 1 квітня Блаженніший Святослав провів зустріч з Українською асоціацією лікарів-католиків. Представники Київського осередку обговорили з Блаженнішим Святославом, як ділитися досвідом віруючих лікарів, поглиблювати знання в медичній галузі та зцілювати рани війни. Також під час зустрічі обговорили важливість і перспективу розвитку медичного капеланства. У Славутичі 1 квітня помолилися за визволення з полону воїнів-гвардійців із Чорнобильської атомної електростанції, які вже понад рік у російському полоні. Настоятель громади отець Юрій Логаза розповів, що наприкінці березня 2022 року окупанти залишили Чорнобильську атомну електростанцію і забрали зі собою полонених українських військових, які її охороняли. Нагадаю, раніше отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав закликав українців молитися за полонених нацгвардійців. Патріарша фундація «Мудра справа» роздала продуктові набори в селищі Макарів, що на Київщині. Рік тому селище пробуло під окупацією 34 дні. Допомогли зібрати продуктові набори громада Української греко-католицької церкви у Флоренції і отець Володимир Волошин. Також патріарша фундація «Мудра справа» доправила благодійну допомогу у Дарницький район Києва. Допомогу отримали 100 людей із внутрішньопереміщених осіб, що тимчасово проживають у Дарницькому районі столиці. До України доправили черговий гуманітарний вантаж від папи Франциска. Вантажівка, заповнена ліками, генераторами та багатьма іншими речами, прибула до Харкова. У середу Української греко-католицької церкви біля собору Святої Софії в Римі став місцем збору та відправки гуманітарної допомоги. 2 квітня у Марійському духовному центрі Зарваниця відбулася велелюдна хресна дорога. Її очолив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської Української греко-католицької церкви Василь Семенюк, єпископ-помічник Теодор Мартинюк та екзарх Луцький Йосафат Говера. Великопосна молитва об'єднала тисячі вірних, що прибули з різних околиць Тернопільської області та близько 200 священиків. Патріарший паломницький центр Української греко-католицької церкви евакуював вже майже 6 тисяч людей. 6 травня минулого року, в день святого великомученика Юрія Побідоносця, до місць великого скупчення переселенців відправився перший автобус для допомоги людям в евакуації та поселення у більш безпечних регіонах держави. Загалом за рік загальний кілометраж евакуаційних подорожей сягнув 200 тисяч. Більшість евакуацій відбувалася з Херсонської, Запорізької, Миколаївської, Донецької і Дніпропетровської областей. Намісник Свято-Успенської Унівської лаври переміг на чемпіонаті Києва з пауерліфтингу. Своє досягнення ієромонах Макарій Дудка присвятив героєві Дмитрові Коцюбайло з позивним «Да Вінчі». Про це отець Макарій повідомив на сторінці у Фейсбуці. Намісник Свято-Успенської Унівської лаври зазначає, що навіть під час Великого посту без споживання м'яса і молочних продуктів можна показати хороший результат у спортивних змаганнях. Його результат у вивазі штанги дійшов 205 кілограмів, при власній вазі 74 кілограми.